Ну, ми сьогодні привезли 12 видів вина, дві настоянки і грушівку, самогоночку, 60 градусів. Найбільше попит на десертні вина, на такі як смородинове, малинове і чорний діамант. На солодких винах спеціалізується й Іштван Варга. Серед семи представлених найменувань одне особливо впадає у вічі – таємничий еліксир, що його автор назвав «Поцілунок коханої». Це різних сортів винограда – купаж, і за то назвали його, бо сам одного сорта – то не інтересно, а треба йому дати якусь інтересну назву, щоб це було. А чому саме такий? За те, що він полусладкий і дуже цікавий вкус має. Парадокс, але поцілунком коханої найчастіше смакували жінки. Тому що солодке, тому що, мені здається, насичене, аж надто насичене сонцем. І малина, і вино у поєднанні мені дуже то подобається. В арсеналі Павла Мишкуленця десертні вина також є. Утім, винороб із 20-річним стажем особисто віддає перевагу сухим винам. Разом з тим, і вони зараз смакують солодко, адже торічний врожай порадував над нормовою цукристістю. У тому році такий був тобто виноград, що не було, мабуть, 10 років такої. Ну і тепер непогано тобто вказує, але не знаємо, як буде тобто далі. То все у Бога. Охочий собі випликати лозу улюбленого сорту мали можливість придбати саджанці. Приміром, типові для Берегівщини Трамінер, Королівську Ланку, Мускат Оттонель. Також широко представили на святі домашній сир. Юрій Либовка з Рахівщини тримає 450 овець. Із їхнього молока фермер виготовляє різночинні сирні вироби, зокрема бриндзю та вурду. Та він усе складніше, тому що це робить на полонині, там умови тяжкі, дорога погана. І так, що легкий ні один не робиться. Ні, ну не можемо казати, що дешевше, бо ми здалеку привезли, а по 50 гривень кілограм. А сир натуральний, файний. Рахівський сир – найліпший сир, то понятно. Це натуральне, це чути зразу. Це натуральний сир. Бринза йде до вина. Окрім наїдків, смак вина підкреслювало розважальне наповнення фестивалю, що не залишило жодного відвідувача без позитивних вражень. Коштуємо вінко, а хочемо з'їстити, яке віно у вас на Україні, чи краще, або у нас краще. А дякую за погостення, у вас хороші люди, а сам рад, а щасний, що таке діло, а й у вас знаходиться.